Про події війни говорить Стратком. За повідомленням Генерального штабу, протягом минулої доби зафіксовано 187 бойових зіткнень. Ракетні війська та артилерія Сил оборони вразили 10 районів зосередження особового складу та 2 артилерійські системи противника. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 50 наступальних дій агресора. Основні зусилля ворожих атак були сконцентровані в напрямку населених пунктів Селидове та Промінь. На Курахівському напрямку Сили оборони відбили 57 атак. Детальніше про ситуацію там в ефірі Суспільного розповів представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади Орест Дермаловський. Тиждень, кілька разів на тиждень окупанти йдуть у такі механізовані атаки саме на у зоні нашої відповідальності. Це райони Катеринівка, Антонівка. Ворогу конче потрібно прорвати оборону таврійських десантників. Десантників 79-ї бригади для того, щоб вирівняти свою лінію фронту. Це фактично такий напрямок основного удару російських сил на цьому напрямку. І саме ці населені пункти ворогу на нашому напрямку даються найважче. Ворог фактично стесує свої боєздатні підрозділи у цих боях. Чимало підрозділів вже втратили боєздатність і виведені на ротацію, виведені на перегрупування. Заходить інше м'ясо, гарматне м'ясо, поповнюється бронетехнікою і далі продовжують штурмувати позиції 79-ки у цьому районі. На Харківському напрямку російські терористи 8 разів без успіху штурмували позиції українських підрозділів в районі Вовчанська. Авіаційного удару зазнав населений пункт Козача Лопань, на який ворог скинув 2 керовані бомби. Ворог активно застосовував авіацію і на Лиманському напрямку. Ударів керованими авіаційними бомбами зазнали населені пункти Зарічне, Лиман та Ямполівка. Крім того, загарбники 10 разів атакували позиції українських захисників. 5 разів безрезультатно загарбники намагалися витіснити під розділи Сил оборони із займаних позицій на Придніпровському напрямку. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1950 російських загарбників. Також українські воїни знищили 23 танки, 81 бойову броньовану машину, 38 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, 61 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 68 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні! Міністр оборони Естонії Ханно Певкур у Києві під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським оголосив про новий пакет допомоги Україні. Ханно Певкур також анонсував нові пакети допомоги у 2025 році. На них виділять 0,25% ВВП країни. Відповідні положення зафіксували у двосторонній безпековій угоді. Зустрівся з президентом України і підтвердив нашу подальшу військову підтримку. По дорозі до його офісу також підписав в електронному вигляді новий пакет військової допомоги – одяг, стрілецьку зброю тощо. Нові пакети надійдуть вже наступного року, написав міністр оборони Естонії в мережі X. Президент України Володимир Зеленський подякував за надану допомогу, зазначивши, що країні і Євросоюзу потрібне значне посилення не лише захисту від російського терору, але й тиску на Росію заради обмеження її воєнного виробництва. Ми дуже вдячні вашій команді, вашій країні, вашим людям за значну підтримку з початку війни і особливо сьогодні, коли ми не знаємо, які обставини будуть у найближчому майбутньому, але нам треба розраховувати на єдність у Європі і, звичайно, на потужну адвокацію балтійських, справді балтійських друзів. Тому дякую вам велике, дякую, що ви залишаєтеся з нами. Також під час зустрічі українського президента та естонського міністра оборони були обговорені можливості естонської сторони фінансувати виробництво далекобійних дронів в Україні та наші нагальні оборонні потреби і допомога для комплектування нових бригад. Командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа перевірив готовність корабельних та катерних тактичних груп угрупування ВМС, які забезпечують безпеку зернового коридору та Чорного моря. Про це повідомила прес-служба ВМС ЗСУ. Посилення протидії ворогу та покращення протидиверсійної оборони – головні завдання. Противник неодноразово намагався проникнути в наші територіальні води, але завдяки злагодженій роботі військових моряків спроби були марними. Важливо і надалі вчасно виявляти
уникати та нейтралізовувати загрози. Екіпажі наших бойових кораблів також залучені до відбиття повітряних атак, зокрема дронів камікадзе, якими ворог тероризує мирне населення, цитує прес-служба командувача ВМС. Варто зауважити, що останніми днями збільшилась кількість повітряних атак противника по Одесі. Як зазначив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба, російські терористи вкотре намагаються зірвати роботу українського зернового коридору. Додамо, що у ніч на 12 листопада ворог атакував Україну, запустивши, зокрема, 110 ударних БПЛА типу «Шахет» та безпілотники невстановленого типу. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття 46 БПЛА у 10 областях. 60 ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Два російські БПЛА вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі. 100 тисяч онлайн-відстрочок згенерували користувачі застосунку «Резерв Плюс» за 3 дні, повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Чорногоренко. Ця цифра доводить, що сервіс онлайн-відстрочок дуже нагальний і необхідний для усіх сторін у цьому процесі. Він заощаджує час українцям замість стояння у чергах і очікування кінцевого результату. Також це спрощує роботу працівникам ТЦК, з яких знімається велика частина марудної паперової роботи, зазначила вона. Як розповіла заступниця міністра оборони, більша частина оформлених відстрочок – це поновлення старих. Люди, які мали законні підстави на відстрочку, нарешті можуть отримати її швидше, ніж за 3 місяці. Автоматизація прибирає людський фактор і можливі маніпуляції, сприяє швидкості та прозорості. А найголовніше – зниженню корупційних ризиків, написала Катерина Чорногоренко. Нагадаємо, що з 9 листопада у застосунку «Резерв Плюс» запустився сервіс, завдяки якому можна оформити онлайн-відстрочку від мобілізації. У першій версії він доступний для студентів, аспірантів і докторантів, а також для людей з інвалідністю, які мають чинне пенсійне посвідчення по інвалідності. Міноборони продовжує працювати над тим, щоб впровадити можливість оформити відстрочку для всіх, хто має на це право. Наступними онлайн-відстрочки зможуть отримати багатодітні батьки. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.